Фінансову сферу Дніпра характеризують як позитивну. Бюджет за півріччя перевиконали на 275 мільйонів гривень. Левову долю додаткових коштів спрямували на різноманітні соціальні програми. На 52% заработали, в цілому зібрали більше грошей, ніж в прошлом году, но, соответственно, на 55% ми більше і потратили, ніж в прошлом году. Слідство, як ми вже всі знаємо, росту мінімальної заробітної плати, повищення цін на енергоресурси. Одна зі статей, де бюджетний план не виконувався – паркувальний збір. Тому наразі ставку ще знизили. Тепер вона більша, ніж у минулому році, але менше за попередню. Цифра зросла через підвищення мінімальної зарплатні. Найжвавішу дискусію викликали зміни до програми ОСББ. Питання додали у порядок денний з голосу. І на розгляд воно потрапило не відразу. Рішення не пройшло. 32 голоса. Не хочете переголосувати, передумати? Давайте ще раз поставимо. Програму таки прийняли. Зміни здебільшого інформаційні. Головне – визначений профільний департамент. Тепер вони мають повне право збирати ОСМД, оказувати весь пакет комплексних консультаційних услуг, показувати шаблони документів, регулировать действие этой программы, которая на них отражается, и люди теперь будут получать знания, необходимые им для того, чтобы они получали деньги на реализацию своих проектов. Депутаты-оппозиционеры на це заявляют, что... Для начала погасить кредиторскую задолженность по реализации программы СМТ за прошлый год, потому что именно долги по прошлому году ставят под сомнение участие людей в этом году. Уважаемый Дмитрий, лучше заниматься этим, а не подсматривать за происходящим, как какой-то подмосковный анонист, а потом писать про это какие-то сказки в Фейсбуке. Замечание не надо употреблять, так сказать, в нашем священном капище такие слова. Загалом, с приводу позакоаліційних виступів, картина, як завжди. Вчера вы не сказали ни слова, а сегодня вы выносите этот вопрос на сессию. Да, вы знаете, спасибо. Борис Альбертович, вообще сложно что-либо говорить на исполкоме, потому что вы все равно не слушаете. Вы голосуете с закрытыми глазами, как котята. Ну, извините, это так. А здесь вас кто-то слушает? Основна частина питань, 176 загалом, прийняті блоками. Серед програм – підвищення вартості харчування малечі у дитсадках та яслях. Але батькам хвилюватися не треба. Тепер 59%, то есть практически 60%, будет оплачивать городской совет щодо бюджету, а родители, наоборот, оплата родителям мешается, это будет 40%. То есть, смотрите, содержание детей, выделение денег на содержание детей увеличивается, но родители не будут платить больше. Одним з найважливіших надбань сесії сам міський голова називає придбання містом великої земельної ділянки, де планують створити індустріальний парк. Ми довго вели переговори, складні переговори, переговори, які включали в себе питання відкази від землі, питання урегулювання земельного налогу. Город приобретає в районі проспекта Слобожанського огромний участок бывшей промышленной территории, где мы можем построить все, начиная от нового жилмассива и заканчивая в том числе индустриальным парком, где будут созданы новые рабочие места. На цьому депутати йдуть на канікули. Наступну сесію слід очікувати вже у вересні. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.